виходить із студії Вашингтон з американської столиці. З останніми новинами для вас я, Мирослава Гонгадзе. Міністерство торгівлі Сполучених Штатів повідомило про намір розширити обмеження щодо експорту та реекспорту до Росії товарів. І вже наступного тижня оголосити про запровадження нових санкцій проти Росії через втручання до американських виборів. Санкції стосуватимуться також Китаю та Ірану. Розвідка Сполучених Штатів стверджує, що Іран намагався зашкодити Дональду Трампу, а Росія спрямувала свої зусилля проти Джозефа Байдена. На переконання розвідки, до втручання у вибори були причетні також російські агенти в Україні. Особливу увагу звертають на діяльність депутата Верховної Ради Андрія Деркача. За даними розвідки, втручання у вибори здійснювалось передусім через кампанії з поширення дезінформації, в тому числі щодо начебто корупції Байдена в Україні. Однак доказів впливу на будь-який технічний аспект голосування в США немає. Джозеф Байден заявив, що за втручання у вибори будуть наслідки водночас у Кремлі. Всі звинувачення відкидають. Путін заплатить ціну. Ми мали довгу розмову, він та я. Я його порівняно добре знаю. На початку розмови я сказав, я знаю вас, ви знаєте мене. Якщо ми встановимо, що це трапилось, то будьте готові. Отже, ви знаєте Путіна. Ви думаєте, він вбивця? Так. Країни НАТО стурбовані через дестабілізуючу політику Росії та через військові провокації росіян поблизу кордонів НАТО. Про це йдеться у звіті генсекретаря НАТО про роботу Альянсу за 2020 рік. У документі також зазначається, що комплексний пакет допомоги Україні, затверджений ще у 2016 році, наразі перебуває у процесі перегляду. До кінця 2021 року його зможуть змінити, адаптувавши до нових обставин в Україні. Генсек НАТО також прозвітував про діяльність Альянсу у регіоні Чорного моря, про активізацію зусиль з повітряної підготовки та збільшення присутності військово-морських сил НАТО у Чорному морі. Те, що ми бачимо, це більш напористу Росію, яка відповідальна за агресію проти своїх сусідів. Ми бачили це у Грузії та Україні. Але також Росія відповідальна за гібридні атаки, кібератаки на союзників НАТО і вдавалась до зусиль, щоб втручатись у внутрішні політичні процеси. Спільно із зрушенням глобального балансу сил, який стався через зростання Китаю, а також тісну співпрацю Китаю і Росії, вони провели спільні військові навчання, все це визначає виклики перед НАТО та нашими союзниками у майбутньому. Саме тому дуже важливо адаптуватись та відреагувати на це більш складне безпекове середовище, яке спричинили авторитарний Китай та більш напориста Росія. Сьогодні в Комітеті з міжнародних відносин Палати представників США відбулись слухання під назвою «Жінки на передовій демократичний рух в Білорусі», на яких Світлана Тихановська у віртуальному форматі розповіла конгресменам, поміж іншого, про роль жінок у політичній боротьбі в Білорусі, стан політичного протистояння та плани опозиції на найближчі кілька місяців. Головну увагу зосередила на тому, як у США можуть допомогти білорусам продовжувати боротись за демократію та захиститись від репресій Лукашенка. Зокрема, Світлана Тихановська закликала американських законодавців розширити вже існуючий список індивідуальних санкцій, ввести секторальні санкції, зокрема, в сфері енергетики, допомоги активістам та незалежним ЗМІ. США повинні наполягати на припиненні насильства, звільненні політичних в'язнів, відновленні правопорядку, встановленні та приєднанні до діалогу між законними представниками білорусів та режимом. Ми також закликаємо США накласти санкції проти державних компаній, судової системи та олігархів. Ми закликаємо США використати дипломатію, щоб ізолювати Лукашенко за допомогою обмеження міжнародних домовленостей та торгівлі між його режимом та іншими країнами. ЄС опрацював всеосяжний план для Білорусі на перехідний час та на період після чесних та вільних виборів. Ми закликаємо Конгрес США приєднатися до їх зусиль для того, щоб почати розробляти план Маршала для Білорусі. Ви дивились програму «Студія Вашингтон». Залишайтесь з «Голосом Америки». Щасливо!